Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Експертна думка. Цікаві розмови із цікавими людьми». Сьогодні ми будемо говорити про сири. Чи знаєте ви, наприклад, що щороку у світі виробляється приблизно 20 мільйонів тонн сиру? Кажуть, що беззаперечним лідером є Сполучені Штати Америки. Думаю, що небагато хто з вас знав цю інформацію, що вже й говорити про особливості і тонкощі українського сировиробництва. Саме тому сьогодні до розмови ми запросили людину, яка знає про сири все. Вітайте в нашій студії Оксану Чернову, сирну експертку спільноти ProCheese, міжнародного суддю від України на World Cheese Awards, Оксану Чернову. Вітаю вас. Доброго дня, Рада. Пані Оксаночка, скажіть мені, будь ласка, взагалі, за вашими оцінками, сирна культура українців, наскільки вона розвинута? Вона, знаєте, знаходиться в такому підлітковому зараз стані. Якщо, ви знаєте, є розділення зрілості, то зараз підлітковий стан. Тому що у нас був дуже довгий період такого тиші, коли була радянська влада, ми виробляли одні однакові сири, їли все однакове. А, к щастю, вже починаючи десь з 10-го року, з'являлись маленькі сироварні і була організація і великих виробництв, які почали шукати знання, шукати нові рецептури, шукати, може, деякі старі рецепти, які вироблялись колись, і працювати над створенням своєї сирної української культури. Ну, а якщо говорити це, якщо мова йде про сировиробництво, а якщо говорити про споживача, наскільки ми прагнемо чогось нового, там заходиш іноді в якийсь супермаркет, навіть звичайний супермаркет, там уже дуже широко представлені ці товари. От наскільки українці хочуть чогось нового в плані сиру? Це дуже цікаве запитання, скажу вам чесно, тому що я займаюся цим вже давно і досліджую, і намагаюся розвинути більш цю культуру споживання наших споживачів. Коли люди більш мандрують, вони, звісно, куштують якісь нові продукти. І коли вони повертаються, вони шукають щось подібне і в своєму місті, в своїй країні. Звісно, у нас дуже широкий асортимент продукції, але є теж свої недоліки, такі як у нас дуже багато, наприклад, напівтвердої групи. Але інші групи, які можуть здивувати, там, чи сири з блакитною, пліснєвою, їх не так багато, але їх існує в світі велика кількість. Сири там з митою, з коринкою, а для нас теж щось нове. Але з кожним роком наші споживачі, наші поціновувачі сирні, вони шукають щось нове і хочуть його відчувати і розуміються на смаку. Ті, хто прагне цього, вони взагалі приходять, наприклад, до нас, там у нас є ProCheese Академія, яка розвиває, допомагає людям зрозуміти смак, як дегустувати, як сприймати, з чим його поєднувати, сир, щоб якщо ти, наприклад, чогось боїшся, або не всі люди, наприклад, сприймають козячі сири, то тоді вже там я раджу, там з чим краще почати їсти, щоб навчитися сприймати той козиний смак сиру. То ви хочете сказати, що можна навчитися їсти сири? Так. Якщо навіть вони тобі не подобаються? Ви знаєте, це як дитинство. Наприклад, якщо ви згадаєте, коли ви були в дитинстві, майже кожна дитина не могла зрозуміти, що таке масліни або олівки. Але здорожліше сприймає, більш учиться сприймати смаки і навчається їсти. Те ж саме відбувається з сиром. Але сир – то єдиний продукт, який має в собі дуже широку палітру смаків. Тому і цей процес відбувається трохи складніше. Не так швидко, як це може відбуватися з вином або з тими ж самими олівками. Давайте трішки поговоримо про конкурс World Cheese Awards. Скажіть, будь ласка, як так стало? Ні, спершу запитаю таке. Це щось типу Оскар для сироварів, так? Для сировиробників. Це щось типу Оскара в кіноіндустрії? Ну, десь щось подібне, а скоріше я б сказала, це як Євробачення.
Це дуже великий конкурс, це найбільший в світі. Він вже існує 34 роки. Починався він в Великій Британії, де також група ентузіастів зрозуміла, що потрібно якось людей знайомити і пізнавати інші сири. А як це можна зробити? Звісно, це можна зробити через об'єднання, через створення світових міжнародних конкурсів. І деякий час вони проводили виключно в Великобританії, але чим більше з'являлися сирів, чим більше з'являлися бажаючих показати свій продукт і познайомити свій продукт з іншими країнами, вони почали замислюватися, чи нам не потрібно мандрувати. І отак цей конкурс мандрує від країни до країни. Звісно, кожна країна виборює своє право презентувати цей світовий конкурс у себе в країні. І 4 роки тому задалась такою ціллю, щоб провести цей конкурс саме в Україну. І наша команда, ми разом працювали над цим дуже довго, і ми підписали угоди, що Україна має що показати. І це буде перша країна такої, знаєте, як на пострадянському просторі, яка зможе провести цей конкурс і провести у себе в Києві або там в іншому місці. Ми хочемо провести його в Києві. А там були якісь вимоги? Тобто має критерії якісь від є? По-перше, це компанії. Скільки країна, наприклад, імпортує, експортує, чи є сирні експерти в цій країні чи ні, чи є сирні виробники в країні чи ні. Звісно, про Україну ніхто майже не знав в плані сировиробництва. І я, за свого боку, дуже багато намагалася розповідати, що у нас є своє цікаве, дуже таке сирне виробництво різних куточків нашої країни, яке має бути презентоване. Але, звісно, потрібен був час для цього, тому що, наприклад, 4 роки тому ще наші виробники не дуже були готові до цього. По-друге, одною з вимог є така, як вам сказати, не те, що це умова, але країна має проводити свій національний конкурс на такому ж рівні, як проводиться майже цей міжнародний конкурс, тобто свій національний відбірковий. І в 21-му році ми зробили цей конкурс, приїжджали судді з різних країн, з Америки, з Франції, з Нідерландів, ну і звісно, з України. Вони оцінювали українські сири. У нас було більше 60 сирів, які презентували свій продукт, і ми мали теж своїх переможців. І ще не можу цьому не радіти, що вже ці сири, вони, як розумієте, ми розуміли, що вони вже підготовлені, що ми можемо зробити такий великий крок, показати їх світові. І цього року ми мали привести цей конкурс World Cheese Awards в Україну, але так сталося, що ми маємо війна. І, звісно, організатори цього конкурсу, вони не могли привести, дозволити, тому що це велика кількість людей. Це 250 міжнародних суддів, більше 60 різних країн, більше 4 тисячі різних сирів і виробників мають приїхати. Звісно, у нас немає зараз авіасполучення, тому в дуже швидкому темпі вони вирішили провести це в Великобританії цього року, в Ельсі. Але, як би там не було, ми не хотіли зовсім зупинятися. І вирішили все ж таки, якщо не вдалося цього року, але ми все одно маємо показати українські сири. До речі, це було вперше. Україна вперше брала, українські сири вперше брала участь. Чому за 34 роки вперше? Нас не брали, чи ми там розуміли, що поки що немає чогось такого, щоб показати світу?
Ну, я вам скажу так, те, що, в принципі, я казала, що не було ще такого, мабуть, потенціалу. По-друге, дійсно, потрібно було пройти багато етапів підготовки до цього. Знаєте, і не було такої сильної спільноти сирної у нас. І, звісно, знаєте, як і коли зароджується ідея, вона, як говорю, заворожується одної, там, другої людини. І ці люди, вони шукають однодумців. І коли вже є така міцна спільнота твоїх однодумців, які готові на все, щоб, знаєте, втілити цю ідею в життя, то тоді вже це відбувається набагато простіше, дивлячись на складнощі. Хто ваші однодумці? Моя команда, наша команда ProChis, Ardis Group, у нас всі страшенні сиролюби, сирні фанати. І дуже важливо, що у нас є свої цінності, а це головне, це довіра один до одного, друге у нас це команда. У нас немає директорів, у нас немає начальників, у нас є команди, є лідери, які... Ваша спільнота, вона складається із виробників сирів чи експертів? От спільнота ProChis, це що? Вона більше створювалась спочатку для поціновувачів, для людей, які люблять продукт. І ми об'єднуємо таких людей, закоханих в продукт. Наша спільнота, вона, знаєте, ще має таку місію, як просування такої професії, як чізмонгер, тобто людина, яка продає сир. Але продає сир – це не просто, що стояти там і продавати. Вона має розумітися на сирах, тому що в світі ця професія дуже популярна. І щоб потрапити, стати чізмонгером, потрібно пройти багато навчань. Тому що, якщо ви сказали, в світі існує багато сирів, їх виробляють більше 8 тисяч різних груп існує, де близько вже 10 тисяч груп сирів. Тому потрібно розумітися на цьому. І вміти зберігати продукт, вміти працювати з ним – це не тільки безпека самого продавця чи чизмонгера, це, по-перше, за все, безпека споживача. І тут вже потрібно мати знання. І ці знання надаю я, надаю, ще у нас є тренер і ще один, який може давати ці знання. Звісно, щоб це отримати, прийшлось теж багато навчатися, багато мандрувати, багато зберігати інформації. Це дуже такий довгий процес. Так, я хочу трішечки потягнути інтригу, тому що... Знаю, готувалася, знаю, що українці дуже достойно представили себе і нашу країну на цьому конкурсі. Але трішечки потягнемо інтригу. Давайте розкажемо, як тривав більше трьох десятків наших сирів поїхало до Британії, правильно? 39. Як тривав ось цей відбір? Чи був все-таки оцей національний конкурс? І взагалі мені цікаво, от наскільки відгукуються сировиробники, наскільки вони зацікавлені в вашій оцій допомозі просувати свій продукт? Ну, є вже сировиробники, які вже нас знають. Тому що ті, які вже приймали участь у ProChis Awards, в українському нашому національному конкурсі, вони вже знають, вони довіряють. Скажу чесно, що не було так легко, тому що багато виробників має проблеми з документами. Це велика така проблема і мінус, який, на жаль, існує. Щоб потрапити на конкурс, який би сир не був твій класний, він має документи, має мати ветеринарний сертифікат і так далі. Там є свій перелік документів. Щоб їх зібрати, це теж такий нелегкий процес. З World Cheese Awards ми домовились в рамках підтримки України, вони дали можливість... Дали 50 вільних місць. Відгукнулись багато, але було б їх більше, але ж не потрапили частина, тому що не мали документів. А в Великобританію потрапити дуже складно.
Тим більш це вже не частина Європейського Союзу, а зовсім має дуже прискіпливий підхід, і, на жаль, частина не потрапила. Але ті, що потрапили, ми вже впевнено могли сказати, що вони мають достойно презентувати нашу країну. Ми були впевнені в тому, що будуть переможці, будуть нагороди. Дійсно, були і такі несподіванки, але вони були виправдовані, тому що всі переможці, я добре знаю цих виробників, вони вже дуже-дуже багато працюють над створенням свого особливого продукту. Ці українські представники, це були маленькі якісь крафтові сироварні, чи це були великі потужні підприємства? Це були і маленькі, і великі. Тут немає такої чіткого розділення, тому що і великі виробництва, вони іноді створюють невелику обмежену кількість спеціальних сирів, якусь лінійку, яку презентують. Та? Є там продукти, дійсно, сири, які, як би так сказати, смаково не дуже цікаві, не те, що не дуже цікаві, вони такі рівні, да, мають рівний смак, не дуже виразний, але вони дійсно там працюють на те, щоб як вдовольнити потребу в сирі, да. А є виробники маленькі, які створюють свої особливі такі творіння, це як мистецтво, розумієте, це як свій намалювати картину, яка буде вражати, так? І ну, тут можете приклад навести? От сир якийсь український, який вас вразив, да? Що це було? Не знаю, сир з шоколадом, там, сир з кетчуп, ну, от що це було? Я скажу, що є сир, який мені теж дуже цікавий від компанії Jersey. Масімо, він цього року не взяв нагороди, але я бачу, в ньому є великий потенціал. Є сир від Станіславської сироварні, вона, до речі, завоювала Super Gold медаль на цьому конкурсі за своїм сиром, там сирна торбинка, але ще вона виробляє дуже цікавий продукт. Сир лісовик, він не такий натуральний з куринці, це дуже теж така непроста праця, але для мене він дуже цікавий і він теж має потенціал, і люди будуть захоплюватися цим сиром 100%. Ну, опишіть його. Мені от хочеться, знаєте, хочеться відчути, який він. Який він? Ну, давайте я можу вам... Ну, це описувати. Твердий, м'який сир, він гострий, він... Дивіться, от... да. Те, що у Jersey, це сир з митою скоринкою, він обробляється алкоголем. Це маленький, м'який сир. Він буде дійсно вражати не тільки ароматом, але й смаком. Тому що, звісно, буде має бути досить гострий такий відчутний аромат. Іноді його порівнюють, як кажу, шкарпетками. Лісовік – це твердий сир. Його не було презентовано, але чому він вражає? Тому що, розумієте, для сирного експерта, коли він бачить сир, з натуральною скоринкою, це велика праця афінажа, тобто визрівання цього сиру. І ти, коли його дегустуєш, ти відкриваєш не тільки, як там скажуть, якісь там карамельні, солодкі чи горіхові ноти. Там вже будуть, знаєте, такі солодко-пряні. Ти можеш відчувати спеції, можеш відчувати шоколадні ноти, тому що це витриманий сир. Ти можеш відчувати іноді ноти бульйону, тваринного бульйону, але це буде дуже не досить довго. Mm-hmm. Тому в сирах, ви знаєте, це як така цікава мандрівка завжди, кожного разу, тому що ти починаєш вивчати не тільки продукт, а вивчати себе, як ти вмієш сприймати той чи інший продукт. Mm-hmm. Хочу сказати, наприклад, про переможця, да, у нас є Станіславська сироварня, це Івано-Франківська область.
Вона отримала суперголд медаль зі своєю сирною торбинкою. До речі, може там хтось сказати, це звичайно деякі такі простий сир. Да? Він це по типу паста філата, підкопчений. Але зазвичай простому сиру іноді важко отримати, тому що кажуть, простий сир, як чим можна здивувати. Але до нього більш придивляються, коли сир підкопчений. Підкопчений сир не має перебивати смак сирного тіста. Сирне тісто – це те, що внутрі. Не має перебивати смак сирного тіста і не має перебивати аромат, коли ти розрізаєш голівку цього сиру. Далі, коли ти його подегустуєш, от ви зрозумієте 100%, що перше, ви будете відчувати молоко, да? То, що зазвичай іноді в копчених сирах взагалі не існує. І ви, коли ви вибираєте копчений сир, підкопчений сир, ви маєте на це звертати увагу. Яке тісто, воно рівномірне, нерівномірне, чи немає там отворів, немає цих глазок. В цьому сирі їх не має бути. По-друге, ви будете відчувати в цих підкопчених сирах тільки цей смак, коли ви будете їсти скоринку. Ніколи тісто. Тоді цей сир зроблений не те, що можна сказати правильно чи неправильно. Він зроблений з тими умовами технологічно правильно, щоб людина могла відчувати повністю палітру цього смаку. Да? І обов'язково, коли дегустуєш сири по типу пасту філат або витяжні сири, в цих сирах завжди має відчуватися перше – це молоко. Зрозуміла. Суперголд, ось ця медаль, ця нагорода, вона одна із скількох, які привезли українці, і наскільки це статусна нагорода? Це досить велика нагорода, я вважаю, тому що на цьому конкурсі цьогоріч було 4400 сирів. Вони розділені на 98 столів. Кожного стола має вибиратися сир один суперголд. Він може бути, а може його і не бути. Тому що іноді, якщо як експерти оцінюють, вони, наприклад, минулого року можуть там бути там 3 бронзи на столі, там 4 срібра, 5 золотих, і один, звісно, суперголд. Іноді буває таке, що жодного золотої медалі не дається на якийсь там стіл. Да? Тобто це команди, на кожний стіл є своя команда з 3 експертів, 3, тому що, щоб не було таких суперечок, то іноді вони виникають. Тоді там визивається ще така, як рефері, який допомагає вирішити процес тої не те, що суперечки, тому що все ж люди, вони з різних куточків, і вони мають різні палітри смакові і різне сприйняття смаку. І коли люди доходять угоди, по якомусь сиру це суперголд, я завжди кажу, що це магія, тому що люди, наприклад, з північних регіонів, вони люблять більш такі кисло-земляні ноти. Більш такі природні, холодні. Якщо ми говоримо о південних країнах, то вони концентруються на більш солоних смаках, на більш квіткових. І коли ці люди зустрічаються разом, то знаєте, вони іноді починають трішечки колихатися, але коли вони дегустують якийсь сир, кажуть, мені подобається, тут це відповідає критеріям оцінки, текстура, скоринка, аромат тіста, аромат скоринки, колір і, головне, смак, то тоді цей сир має великий потенціал. По-перше, це він прославляє свою країну вмінням працювати над цим сиром, створювати щось особливе. По-друге, цей сир буде нормально сприйматися з радістю будь-якому куточку світу.
І давайте останнє, зовсім мало часу у нас залишилося. Загальні враження, ваші враження від того, наскільки Україна достойно була представлена, і те, що вдавалося почути від колег, від наскільки справили ми враження на ось цю світову спільноту сирну? Велике враження, тому що окрім того, що ми повезли ці сири, ми мали окремий стенд з досить крутим слоганом Freedom Taste Great. І всі, хто бачили, підходили і провели там дегустацію наших українських сирів ще додатково. І дійсно вся сирна світова спільнота, вона була вражена тим, який цікавий продукт виробляє Україна. Тому що це було вперше за всю історію існування всіх світових конкурсів. І для мене 3 листопада, 2 та 3 листопада – це дні, коли нам вдалося поставити Україну на світову сирну мапу. Коли ви відчули результат отієї роботи, так, яку ведете вже багато-багато років, так? Ну, дуже вірю і сподіваюся, що головні нагороди наших сироварів ще попереду. Дякую вам і за те, наскільки намагаєтесь щодня в своїй роботі, знаєте, прославити Україну. От ще з цього боку, тому що цього року Україна вразила весь світ своїми військовими, тими подіями, які ми переживаємо. Ну і дуже приємно, що і сирами своїми теж вразила. Дякую вам дуже. Дякую вам. І ми віримо в нашу перемогу і ніколи не повинні зупинятися. Однозначно. Отже, Оксана Чернова, сирна експертка спільноти ProCheese, суддя, міжнародний суддя від України на World Cheese Awards, була сьогодні гостем програми «Експертна думка». Я дякую всім за увагу і кажу до побачення в ефірі.